Шкільний скандал у Житомирі. Вчителька однієї з шкіл батьки першокласника звинуватили у побитті. Кажуть, що вона з такою силою тягнула дитину за вушко, що мало не відірвала його. Сама вчителька все заперечує. За неї горою і батьки інших дітей. Управління освіти поки що лише з'ясовує, що було насправді – дитячі вигадки чи вчительське насилля. Рідні першокласника наполягають, учителька підняла руку на дитину. Кажуть, біля вуха помітили криваву рану. Почали розпитувати, і хлопчик сказав, що учителька на уроці мало не відірвала йому вуха. Тому вчителька з останньої парти тягнула аж до дошки. За що? За вушко таке, за вушко. А потім відпустила вушко і взяла отаку мене. Представьте, с какой силой надо было тянуть, какое надо проявить зверство. Когда мы ему начали вопросы задавать, называть ее имя, он начал плакать. Учителька, яку рідні школяра звинувачують у застосуванні сили, усе заперечує. Твердить, що ніколи не підняла руки на жодного учня. Я навіть вам сказати не можу, тому що це була неправда. Такого не було факту. У школі запевняють, за 30 років роботи цього педагога на неї досі жодного разу не скаржилися. Мало того, охочих учити у неї своїх дітей – черга. Тільки те, що це вчителька Довголюбова Миколаївна, вони прийшли до нас у школу. Тобто претензій до вчительки за 30 років ніколи не було. Чи насправді учителька дала волю рукам, намагалася з'ясувати шкільний психолог. Однокласники Іллі, які мали стати свідками, не одностайні. А діти не можуть однозначно сказати, розумієте? Одні діти кажуть, да, щось ми таке бачили, інші діти кажуть, що нічого такого не було. Учні цієї школи, із якими нам вдалося поспілкуватися, про конкретну учительку нічого сказати не змогли. Утім, інші педагоги, кажуть, не гребують фізичними методами виховання. Було так, железною лінійкою по руках. За те, що я там запізнився на 10 минут, це воно за ухо брало, за волоси. В 6 класі пішов получати школу, запізнився там на пару секунд, вона взяла мене, отак от зуга тьорнула мене, і мене ухо боліло потім цілий день. Чи було побиття першокласника, своє розслідування проводить і дирекція школи, і управління освіти Житомира. Його результати обіцяють оприлюднити за кілька тижнів. Тим часом на захист звинуваченої учительки став батьківський комітет класу. Родину першокласника, яка поскаржилася на педагога, звинувачують у наклепі. Батьки, а знаєте, що мама сказала? А я так хочу, я докажу, тому що мама вирішила, що вона цариця житті, розумієте? Ми знаємо, яке зараз життя, вона що хоче показати, що вона щось може, що вона сказала, я до міністерства дойду. Тим часом батьки першокласника, які звинувачують учительку у побитті, шукають іншу школу. У цій, кажуть, дитина навряд чи зможе вчитися далі. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомир, ТСН, 1+1.